Сьогодні у випуску пристрасті за мовою. У Львові масові акції протесту. Опозиція збирається їхати до Києва. Під час позачергової сесії не лише засудили дії влади щодо мовної політики, а й вирішили виселити з адмінбудівлі обласну державну адміністрацію. Проспект Свободи знову проїзний. Головну центральну вулицю відкрили для руху достроково. Попри те, що рух для проїзду автотранспорту вже відкритий, повністю фан-зону демонтують до 6 числа. Тролейбусний маршрут зупинився через крадіїв. На метал зрізали контактну мережу. За підрахунками Львівелектротрансу, сума збитків понад 10 тисяч гривень. Викрали 100 метрів контактної електромережі. Вітаю, в ефірі наш репортер про події середи 4 липня. Не підписувати українофобського закону про мовну політику закликали сьогодні президента, депутати міської та обласної рад, які зібрались на своє позачергове засідання. У місті виставили намети і готуються вирушати на Київ, відстоювати право говорити рідною мовою. Уранці біля ратуші виросли намети. Так, опозиція протестує проти прийнятого закону про мови. У самій мерії позачергове засідання колегії Львівської міськради. Обурений навіть депутат-регіонал. Я більше як впевнений, що президент цього не підпише. Бо тоді це є розвал держави, просто розвал держави. І ми не повинні цього допустити. Ми є діти цієї землі, ми маємо свою віру, ми маємо свою землю, ми маємо своїх батьків. І відмовитись від цього – це є злочин. А вхід до обласної адміністрації заблокували наметами. Пропускають лише рядових працівників, а керівництву – зась. Начальники управління мають можливість через вікна зайти на роботу першого поверху. Ми так бачили, що вони так робили. Обласний депутат-регіонал Грищук спокійно потрапив до будівлі. Однак із засідання президії облради його виштовхали колеги. Губернатор на роботу не заходив, уже другий день в Києві. Та і йому, кажуть вартові, завадили б потрапити до будівлі на Винниченка. Добитися ми, мабуть, не будемо, але будемо просити, щоб вони не йшли сьогодні на роботу. Обласні депутати від «Свободи» пояснюють, діють законно, бо адмінбудівля належить територіальній громаді. Адміністрація не оплачувала перебування в цій будівлі. За 1 гривню неодноразово ми попереджували, що громада не буде тримати окупаційну адміністрацію за 1 гривню в рік. І вчора на сесії Львівської обласної ради ми не продовжили термін оренди для адміністрації після неодноразових повторень, після неодноразових попереджень. Тому наша акція має абсолютно законне підґрунтя. У скверику ще один намет. У ньому ночували 12 свободівців. Ніч, кажуть, минула спокійно. Все спокійно. Їздили правоохоронні органи, Беркут приїжджав, спитали, чи все нормально, подивилися, що немає ніякого порушення порядку і поїхали. Усі чекають рішення страйкового комітету Львівщини і вже формують списки охочих їхати на Київ. Прошу поглянути, кілька чоловік вже записалося. Пані Люба збиралась на город, та не могла пройти повз, бо обурена діями депутатів. Дуже. Я сподівалася, що в другому читанні не прийдуть. То я так на город зібралася, а попала сюди. Ну, повірте, що душа розривається. Я як дивлюся, як та дівчинка роздає та дама. Оті ленточки, може, грубо буде сказано, мені часом здається, що, можливо, автомати вже пора роздавати, розумієте? Де ми крок за кроком маємо йти до Європи. Де ми, ну, слухайте, як же тоді молодь нашу формувати, коли ми, дивіться, до чого котимось? Вже по обіді зібрались на позачергову сесію депутати обласної та міської рад. Засудили дії влади та прийняли відозву до українців. Закликали президента не підписувати українофобського закону. Це є злочин. Вони це робили на угоду тим, кому Україна стоїть як кістка в горлі. Ми не будемо сьогодні говорити про них. Ми будемо говорити про нас, наші дії. Цей ганебний закон не має бути підписаним. Цей парламент, який прийняв цей закон, має бути розпущеним. Опозиція вже збирає охочих їхати протестувати до Києва, та акції мають бути виваженими і мудрими, аби не нашкодити і не спровокувати владу на силовий варіант розвитку подій, переконаний Мирослав Маринович. Ми повинні усвідомити свою тимчасову поразку, але надолужити там, де ми втратили.
А саме, я маю великі претензії, я думаю, все суспільство має великі претензії до нинішньої опозиції. Скільки можна вже так безглуздо програвати усю політичну партію, як програють вони? Це просто немислимо. Тим часом обласні депутати вирішили розірвати угоду оренди з облдержадміністрацією і виселити її з будинку на Винниченка. Тетяна Маравель, Олександр Бригадир, наш репортер. Подивитися на прийнятий закон із дещо більш академічної точки зору ми запросили гостя до студії. Павло Гураль, завідувач кафедри конституційного права Львівського національного університету імені Івана Франка. На студії. Доброго вечора, пане Павло. Доброго вечора, краяни. Власне, перше питання до вас. Чи цей закон про засади мовної політики, який встановлює статус регіональної мови і надає цим регіональним мовам фактично офіційного статусу, наскільки він відповідає Конституції, на вашу думку? На мою думку, цей закон є антиконституційним. Стаття 10 Конституції України чітко говорить про те, що державною мовою України є українська мова, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя, так і на всій території України. Це чітко сказано. За цим законом про регіональні мови, про їх розвиток криється велика авантюра. Її автори вже не раз заявляли про те, що вони вважають, що наступна конституція, яка буде, яку вони підготують, буде чітко регулювати таку норму про те, що другою державною мовою є російська мова. Тобто вони хочуть ввести в Україні двомовність. Двомовність – це значить поділити Україну. А це абсолютно… Це абсолютно все спровоковано на розподіл України. Не може такого бути. Україна повинна бути консолідована. І консолідації України якраз буде служити українська мова як державна мова. Є мова, є нація, є українська держава. Тобто цей статус регіональної, на вашу думку, є проміжним на шляху до статусу державної? Це нереально, це нанесення великої шкоди Україні. Регіональна мова, якщо в нас стільки буде регіональних мов, скільки є нас меншин, то це взагалі. Але тут криється небезпека в тому, що вони не хочуть ввести статус регіональних мов, різних мов. Вони хочуть, щоб цю функцію заміняла саме російська мова. Тобто російська мова, яка буде забезпечувати ніби регіональні мови кожної національної меншини. На вашу думку, те законодавство, яке зараз є, закон про засади мовної політики ще не вступив у дію, законодавство, яке діє станом на сьогодні, наскільки воно є адекватним для тої мовної ситуації, яку ми маємо в Україні? Ну, воно повністю би забезпечувало, якщо би наші політики, наш парламент спромоглися прийняти новий закон про мови в Україні. Нормальний закон. Не щоб діяв той з 1989 року, який був прийнятий за часів української РСР, а щоб він був поновлений. До речі, в Україні було прийнято цілий ряд таких досить чітких актів. Зокрема, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка чітко розробила цілу програму, як необхідно ввести українську мову в усіх регіонах, у всіх сферах конкретно. Цю програму навіть в свій час підписав прем'єр-міністр Віктор Янукович. Я не знаю, чого так все змінилося за якихось, скільки там вже, 13 років. Але чи вона виконувалася? Ну, як? Та ясно, що, значить, законна, тому що… Ні, маю на увазі, чи вона виконувалась? А вона не виконувалась ніким. Ні урядом, ні міністерствами, ні органами місцевого самоврядування на місцях. На превеликий жаль. От. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що про ситуацію із мовною політикою в Україні ми говорили із завідувачем
кафедри конституційного права Львівського національного університету імені Івана Франка Павлом Горелем. І далі продовження теми. Акції протесту та сутички із міліції тривають і в Києві. Влада обмежила право на протест. Окружний адміністративний суд столиці заборонив проводити мирні збори біля Верховної Ради адміністрації президента та Кабміну із 4 по 9 липня. Заборонили мітингувати біля Українського дому на Європейській площі, однак протестувальники розходитись відмовляються. Проти сотень мітингувальників, стільки ж правоохоронців, мирною акція протесту була недовго. Захисники української мови за лічені хвилини опинилися під тиском силовиків. Беркут застосував сльозогінний газ. Газом, мабуть, гірчичним зі сторони міліції був газ. І в очі дуже багато попало, дуже важко дихати. Кулаком і палками. Да. Прямо отак от брав і бив. Якого, що ти робиш? Це ж твої українці. Попри заборону суду, центр столиці залишається в облозі активістів. 11 осіб продовжують голодування на знак протесту проти ухваленого законопроекту. Це Колесніченко лише вважає, що всі російськомовні росіяни. Ми пам'ятаємо своє коріння. Я дуже хочу, щоб мої діти повернулися туди, до своїх коренів, і щоб вони вивчали виключно українську мову, щоб вони навчались на українській мові. Якщо мені погірше, я поїду лікуватись. Це я відразу говорила. І другий критерій. Якщо нам вдасться досягти результату. Вчора було таке відчуття, що кинули гранату в багнюку, а там навіть ніхто не квакне. Станом на вечір до Українського дому знову підтягнули Беркут. Правоохоронці не дозволили опозиції встановити машину з гучномовцем. Активісти кажуть про безстроковий протест. Христина Гаврилів, Катерина Лисенко, наш репортер. Проспект Свободи відкрили для проїзду транспорту. Втім, там і надалі розбирають фан-зону. Демонтаж мали закінчити до 23-ї години 5 липня. Утім, парламентські події внесли корективи. Через прийняття закону про засади мовної політики у Львові передбачено проведення масових акцій протесту на вулиці Винниченка. Там рух перекрили. Тому, щоб розблокувати центр міста, міські посадовці вирішили пришвидшити демонтаж фан-зони. Попри відкриття проспекту Свободи, комунальники застерігають львів'ян не заходити на ділянки, де ще відбувається демонтаж металевих та дерев'яних конструкцій. Користуючись нагодою, хотів би попросити громадян все-таки не заходити в монтажну зону демонтажну, тому що тут тривають демонтажні роботи, тут небезпечно, оскільки місяць якби потерпіли, можна потерпіти ще й два дні. 6 числа все буде відкрито. Спека не лише від сонця, а й від піци. Люди, що живуть у будинку на проспекті Свободи, скаржаться. Через піцерію на першому поверсі страждають від спеки. Мовляв, коли внизу печуть на дровах італійську страву, у квартирах нагріваються стіни. Та так сильно, що зимою і пічка в помешканні зайва. Як у спеку живуть будинку з примусовим підігрівом, бачили наші журналісти. У помешканні пані Тамари наче у пустелі. Хоч квартира з північної сторони будинку, температура тут не менше 30 градусів. Гріє не сонце, а стіна. І в день, і ніч вона гаряча. Моє місце спальне є під стіною. То я не знаю, де мені відкутитися від того місця. А бачите, як в кімнаті все влаштовано? Оце влаштовувалось для того, щоб тут стояло ліжко. І я не маю можливості десь переставити то ліжко. Вам можна? Нам можна, пожалуйста. Можна стіну потрогати. Пожалуйста. Так це вони вже цілу ніч не топили. Стіна пані Тамари ще прохолодна в порівнянні з сусідчиною. В кухні вона не гріє, а пече. Це за ніч, вона вже, ця стіна остила. От пощупайте її, яка вона тепла. Гаряча стіна змушує жінку згадувати зимові дні. Коли зимою я топлю піч, отак от у мене, от ця от огромна стіна, от вона топиться. Стіни почали тепліти, коли на першому поверсі будинку відкрили піцерію. У ній і знаходимо джерело тепла. Це піч, у якій на дровах готують піцу за італійськими рецептами. Дим з комину виходить через загальну вентиляцію, тому всі суміжні з димоходом стіни нагріваються. Чому немає автономної вентиляції, мали б відповісти в інспекції Держархбудконтролю. Та тут журналістам розповіли, на дотримання будівельних норм піцерію не перевіряли, адже заклад взагалі не мав дозволу на будівництво. Ми розглянули в себе, перевірили всі документи. Ну, не можу сказати, з поданих на моїми працівниками, що дозволу на виконання будівельних робіт інспекція не видавала. У міській раді проєкту піцерії також не погоджували. Ніяких звернень щодо внутрішніх перетворень чи там влаштування вентиляції чи будь-чого не було.
Чому працюють без дозволу і самовільно здійснюють реконструкцію будинку, ані своїм сусідам, ані журналістам працівники піцерії не пояснили. Відреклись і від піци, і від дров. Мовляв, заклад ще навіть не відкрився. Не наші дрова. Добре, не ваші дрова. То я не ваші всі дрова. Викидають зараз. Ви не проти? Добре. Не проти? То не наші дрова. Не ваші дрова? Ми маємо віддати людям. Зараз розумієте, як початкова стадія, тут ми тільки запускатися хочемо. Ми ще не запустилися. Однак вночі мешканці будинку зняли на відео, як працівники піцерії розвантажують нові дрова. А за кілька годин після того, як пішли журналісти, сфотографували перших клієнтів. Тож піцерія працює і продовжує гріти стіни будинку. Тому мешканці готують звернення у правоохоронні органи. Христина Шевченко, Володимир Квятковський, наш репортер. Позапланова зупинка. Від ранку середи тролейбуси на 11-му маршруті не курсують через крадіжку контактної електромережі. Трапився випадок на вулиці Божелінського у районі лікарні позалегеневого туберкульозу. Невідомі зрізали понад 100 метрів дротів. Ще близько 50 доведеться замінити через пошкодження. Працівники міліції вже оглянули місце злочину. За фактом крадіжки порушать карну справу. Після міліції роботу почала бригада електромонтерів. Водій тролейбуса під'їхав на лінію і побачив, що далі дротів немає, все лежить на землі. І передав диспетчеру нашому. Диспетчер вже відповідно аварійній бригаді. Приїхавши аварійна бригада, виявили, що дріт обірваний. Після цього провели виміри і виявили, що вкрадено близько 110 метрів контактного проводу. Митниця повертається до звичного режиму роботи. Від 8-ї вечора середи українські та польські митні і прикордонні служби знову працюватимуть окремо. Також призупиняє роботу пункт пропуску Гринів-Долгобичів, який тимчасово був відкритим на час Євро-2012. Він знову запрацює наступного року, коли там закінчать будівельні роботи. Нагадаю, з 5 червня цього року на всіх пунктах пропуску митники і прикордонники двох держав здійснювали спільний контроль. Такий спосіб дозволив болівальникам швидше і простіше перетинати українсько-польський кордон. Бруківку – давньому містові. Щонайменше три вулиці в історичній частині Львова замостять цього літа каменем. Старе асфальтне покриття знімуть із вулиці Драгоманова та частковій площі Святого Теодора. А вже тиждень такі ж роботи тривають поблизу Краківського ринку на вулиці Ляйнберга. Не шкодувати цементу і зробити усе на совість. Місцеві мешканці вже просять про це одного з керівників району, заставши його біля робітників. На сусідній вулиці, розповідає жінка, після такого ж ремонту бруківка уже не тримається. Там просто оце верхнє покриття добре не залито цементом. Сніг, дощ, три роки, вилітають камінчики. На нашій вулиці так само буде. Ви маєте право таке? Знаєте, з вашої вулиці мені вже стільки дзвінків було. Правда? Що тут немає права вилітати. Хочуть жителі тої вулиці, щоб вона не вилітала, щоб за три роки не було ями. Не три, а 30 років, запевняє Роман Белень, стоятиме ця бруківка. Мовляв, районне шляхове підприємство, яке тут працює, випробували уже не раз. В будь-який час, коли є якийсь брак, як хлопці, йдіть. Подивіться, що ви наробили. Так що я не маю з ними ніякої мороки. Люди працюють добросовісно, роботи виконують якісно. І поки що ми якихось до них претензій таких на протязі останніх, по крайній мірі, 5-4 років не мали. На Ляйнберга Галицьке ШРП працює уже тиждень. Камінь мають вкласти на дорозі, на тротуарах – бетонні плити. Минулого року ми зробили ще вулицю Гавришкевич, ну та правда була бруківка, ми її переклали назад, зробили. Зелену ми частково там робили. Нема до нас. Нема, по крайній мірі, зауваження. Стоять наші вулиці. За 230 тисяч гривень оновлять не лише вулицю, а й під'єднають до колектора водостічні труби, аби взимку на хідниках не було ковзанок. А ще замінюють газові входи до будинків. Ці мережі уже відпрацювали своє мало не півстоліття. Поки їх переварюють, у будинках відмикають газ. З 10 до 6 години ми подаємо попередження на 2 дні вперед. Але ми робимо скоріше запускають. Автівки по Ляйнберга поїдуть, напевно, аж у серпні, а от для пішоходів вона прохідна хоч вже. Хоча температура до завтра може застигне, але воно так положено 2 неділі, щоб їздили машини, а так, щоб вже ходили, вже можна завтра. Таку ж бруківку, але вже наступного року покладуть на сусідніх Таманський, Котлярський та Медовій. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.
Єдина державна інформаційна база із питань освіти підвисає. Так пояснюють несправність програми, у яку вносять усі дані про абітурієнтів. Цьогорічне нововведення наразі не підвладне рокам програмістів та секретарів. Щоденно тільки в університеті імені Франка 120 операторів заносять дані претендентів у СПУДЕІ. Втім, інколи через перевантаження системи доводиться це робити по кілька разів. Адже інформація просто не потрапляє у загальну базу. Полегшати має, коли запрацює локальна програма «Конкурс». Тоді дані вноситимуть у неї, а вже звідти далі у єдину базу. Цієї програми на руках у приймальних комісій досі нема. Але реєструватися електронно таки варто, радять у приймальних комісіях. Така процедура простіша. За середу у Франковому університеті обробили більш ніж 500 заяв. Щоправда, переживають, чи все правильно запам'ятала програма. Не можна стверджувати, що вона не працює, але й не можна стверджувати, що вона нормально працює. Тому що постійно треба чекати, щоб виконати якісь дії, треба чекати по півгодини, по 45 хвилин. І невідомо, чи ця інформація запишеться коректно, чи треба її наново заносити у цю базу. Велосипедистів у Львові більшає. У розпал літа – це здорова альтернатива задушливому громадському транспорту. Щоправда, спортивні велосипеди у місті стають непопулярними, тому власники двоколісних обирають сіті-байки. Завзятіші складають їх самотужки та тюнінгують, інші ж купують готові. Із господарями таких велосипедів спілкувалася Ірина Панчишин. Збір велосипеда з нуля в Ярослава зайняло півроку. Каже, можна було й швидше, але не завжди усі запчастини були під рукою. Щось купував на ринку, інше замовляв через інтернет або отримував у подарунок від друзів. Загалом на все витратив близько 1200 гривень. Велосипед особливий тим, що немає передач, а заднє колесо крутиться з педалями. Дуже просте обслуговування велосипеда. Менше речей, які зношуються і так далі, раз. Друге, що якщо крадій захоче його вкрасти, на нього сяде, проїде 20 метрів. Я сподіваюся, що йому не сподобається, бо до того треба привикнути. Він його кине і собі піде далі. Нестандартні велосипеди різних форм та модифікації роблять людину помітною. Кастом-байки – це винятково дорожні і неспортивні велосипеди. Вони важкі і більші, ніж звичайні. Проте їх головна особливість – це естетика. У Львові вже 3 роки існує рух «Франкі Кастом Фемелі», які популяризують кастом-велосипеди. Вони вже зробили близько 25 проєктів. Моделі тюнінгують, реставрують або ж збирають з нуля. У ціні такі екземпляри виходять дорожчі. Ну, з нуля це починаючи від 1000 мовних одиниць. Залежно від того, яке в нього буде наповнення. Двох однакових кастом-байків не знайти. Повторюватись може лише стилістика чи напрям. Деталі збирають звідусіль. Кастом-велосипедів є декілька. Вони чимось збігаються з мотоциклами. Є чопери, круїзери. Круїзери – це велосипеди, які придумали в Сполучених Штатах Америки. Це як аналог нашої України, просто в них там іде гнута рама. Оцей помаранчевий – це є Боріто, це придумало в Латинській Америці, він має бути довгий і максимально низький. Є звичайні, якби, сіті-байки. Мар'яна своїм двоколісним користується вже рік. Ним їздить на роботу та у справах. Щодня ловить погляди львів'ян та пишається раритетним велосипедом. Це старий німецький велосипед Бауер, просто відреставрований. Практично всі компоненти його рідні, і цим я найбільше гордюся. Тобто йому десь приблизно стільки років, як мені, може навіть і більше. Тюнінгований велосипед Ю Тараса. Окремі деталі взяв від мотоцикла. Передня вилка – це сучасна репліка велосипедна американських мотоциклетних вилок Springer. От. Ну і він був баз, він же тюнінгований, але база була зовсім інакша, і ми його просто прокачали. Ми це називаємо велосипед вихідного дня, зокрема так. І це зовсім інакший. Це комфорт, це тяжко порівняти їх, бо це для душі. З таким велосипедом в гори не заїхати, але прокататись міським асфальтом чи оминути затори завжди можна. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Олег Кухар, наш репортер. Монументальні полотна залишатимуться в Олеському та Золочівському замках, принаймні допоки музейники досліджуватимуть умови їхнього зберігання. Таке рішення прийняла Всеукраїнська музейна рада, яка засідала у Львові. Директори різних музеїв України обговорювали гостре питання. Де мають зберігатись 4 картини, зокрема «Битва під Парканами» та «Битва під Відним» художника Альтамонте. Нагадаю, після похорону директора галереї мистецтв Бориса Возницького поляки захотіли, аби галерея віддала ці полотна у Жовківський костел. Аргумент поляків – вони допомогли реставрувати ці твори за власний кошт – 4,5 мільйони злотих. Аргумент українців – у контракті з Борисом Возницьким прописано, що після реставрації картини мають повернутися у Львівську галерею. Минулого тижня картини таки повішали у замках, втім тепер поляки зробили заяву, що картини експонують із шкодою для зберігання. Після кількох годин дискусій
Музейна рада вирішила, що протягом року стежитимуть за умовами зберігання полотен у цих замках. Втім, обидві сторони продовжують наполягати на своєму. Нашою умовою є експонування цих картин в Жовківському костелі, бо вважаємо, що вони були намальовані для цього місця і кілька століть перебували там. В контракті, який підписувала галерея, звичайно, що в такому контракті передбачено все, і воно передбачено їх повернення саме до Львівської національної галереї мистецтв. Футбол по-костариканськи. Національний музей Сан-Хосе представив у галереї «Примус» футбольний колорит своєї країни. Найкращі митці Костаріки, які стали лауреатами європейських конкурсів, передали до нас свої роботи. Щоправда, вони віддруковані на банерах або ж фотографії. В оригіналі ж деякі з них творились навіть з допомогою вугілля та диму. Така виставка – це міжцивілізаційний діалог, кажуть організатори, нагода для різних народів знайти спільну пристрасть. А вже наступного року наші митці демонструватимуть свої футбольні фантазії у Костаріці. Туди повезуть доробки Савченка, Гая, Романишина, загалом двох десятки авторів. Футбол – то те, що нас об'єднує. В них нема села, в якому не було б стадіону. Напроти кожної церкви є стадіон. Це образ життя. В нас трошки інакше. Але все рівно зараз ми всі пережили ті такі футбольні емоції. І нам, можливо, легше сприйняти цю тему. Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297-7775. У мене все. Далі ще новини спорту. Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж. Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. На сходинку вище, ніж дребут. Дзюдоїстка Василина Кириченко на останньому чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся в Чорногорії, здобула рекордне досягнення – срібло. Тоді, як визнаний в Україні Сергій Дребут, свого часу з такого турніру привіз бронзу. Своє місце в збірній Василина Кириченко здобула, вигравши Ужгородський чемпіонат України. Наступним завданням дівчини було заробити максимум рейтингових очок на етапах Кубка Європи. Але там на Кириченко чекав провал. Лише дві сьомі сходинки. Були певні помилки, може, не знаю. Не вдалося мені на тих змаганнях себе показати. Як результат – 12 очок і скромне 30-те місце в рейтингу. Можу на пальцях перерахувати, хто в неї вірив. В першу чергу вірили батьки. Батько, колишній майстер спорту регбі, мама, рідний брат, кандидат майстра спорту з регбі. От. Ну, і я. Але тренери національної команди таки взяли дівчину на турнір. Василина потрапила в одну групу із першим номером рейтингу Кіті Нагі. Проте на шляху до угорки львів'янка здолала ще двох суперниць. Спочатку я боролася з Білорусією. Вона була менша, в мене взагалі така маленька дівчинка. Теж не знала, як вона бореться перший раз, її взагалі навіть бачила перший раз. Нормально так поборолися, виграла в неї, взяла на утримання. І потім вже чиста перемога. Другу я боролася з Німкенією, теж на утримання. Поки Василина упевнено розбиралася з противниками, в Україні за неї тримали кулаки. Мовцем, я зв'язався з батьком, який не мав змоги дивитися з сім'єю. І ми, як то кажуть, сім'я тренера і сім'я Василини, ми, як то кажуть, переговорювалися, ми слідкували за ходом подій. Така підтримка допомогла дівчині подолати і угорський бар'єр. Василина не зуміла чисто, але вона зуміла зробити контрприйом на оцінку в азарі і досить, свідомо, досить майстерно вона провела закінчення сутички. У півфіналі Василина здолала італійку Лорі Морет і вийшла на полячку Пастернак, яка в іншому півфіналі у драматичній боротьбі пройшла українку Галину Ковальську. Василині перемогти полячку теж не вдалося, проте навіть срібна медаль – це справжнє досягнення для львів'янки, яка лише 3 роки займається дзюдо. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Наш спорт». Котельний камбек. Львівський боксер повертається на світовий ринг. Після довготривалої перерви екс-чемпіон світу в напівсередній вазі знову готується до двобою. Таке рішення і боксер, і його промоутер прийняли, аби спростувати чутки про завершення кар'єри Андрія Котельника. Чутки про те, що Андрій Котельник покинув професійний ринг, з'явилися після дворічної перерви боксера. Дійшли вони і до промоутера львівського спортсмена Дон Кінга. Ця новина, яка була розповсюджена в Україні, вона дуже швидко долетіла до Сполучених Штатів, і всі були здивовані, що Андрій, чому ти закінчуєш кар'єру, в тебе ж
скажімо так, що багато сил, здоров'я, хороша перспектива і навіщо ти зробив такий крок. Однак серйозний крок Котельник зробить 30 жовтня. У Майамі відбудеться наступний бій боксера. Поєдинок буде рейтинговим, а от ім'я суперника наразі невідоме. Це не буде суперник якийсь із топ-десятки чи топ-двадцятки. Тобто це буде простий суперник для того, щоб я відчув знову. Тобто то, що я певний час не виходив на ринг, певний час це 2 роки, і тому мені треба пристосуватися. Бій зможуть побачити і українці. Його транслюватиме Перший національний канал. Можна сказати, що у нас практично... Фактично, можна сказати, що усе це питання вже у нас в кишені. І хоча це рішення було нелегким, все ж країна, Галичина, Львів, має знати свої герої в обличчя. І для цього ми зробимо все. Точніше, вже зробили. Якщо осіннє повернення буде вдалим, Дон Кінг обіцяє боксерові бій за чемпіонський титул. В наступному році я хочу закінчити свою професійну кар'єру, тому... Все залежить від того, як я проведу бій і які будуть пропозиції в наступному. Якщо, дай Бог, буде можливість знову позиматися за пояс чемпіона світу, звичайно, що це питання відкладається. За 6 тижнів до осіннього поєдинку Андрій Котельник поїде у США на тренувальну базу Дона Кінга. А напередодні до Львова завітає тренер львів'янина Стейсі Маккенлі. Разом тренуватимуться у наших горах або ж у Конча-Заспі. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський, «Наш спорт». Це все про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре! Євро – 10 гривень 5 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 24 копійки, польський злотий – 2 гривні 38 копійок. На четвер, 5 липня, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря в день – 32 градуси тепла, вночі – 23 градуси вище нуля. Вітер південно-східний – 2 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.